У нас усіх своє бачення не тільки власного майбутнього, а й майбутнього нашої держави. І сьогодні поговоримо, зокрема, про те, чи відрізняється це бачення і взагалі чи має воно бути однаковим. Попереджаю, що це більше мої роздуми на тему, щось на зразок есе, і навіть висновків як таких тут не буде. Проукраїнська позиція українців. Спочатку нам просто необхідно дещо окреслити ось це поняття, хто такий українець. Так от, українці – громадяни України чи навіть не громадяни України, які мають українське походження, чи просто народилися в Україні і які вважають себе українцями, чи пов'язують своє життя з Україною. З цим визначенням можна не погоджуватись чи погоджуватись – це ваш вибір. Є інші визначення, як от українець чи українка, як представник народу українців. Усі свої уточнення і думки пишіть в коментарі. У цьому аспекті не претендую на те, що ви будете всі зі мною згодні. І взагалі, зважаючи на те, що після повномасштабного вторгнення українська діаспора за кордоном збільшилася, виїхало, стали біженцями більше 6 мільйонів, а це дуже багато, частина яких там точно залишиться, думаю, нам доведеться активно думати про те, щоб ці люди зберігали свої зв'язки з Україною якомога довше. Будь-які зв'язки – сімейні, економічні, ментальні, творчі. І ні, заклики перестати платити їм допомогу, оплатити цю допомогу в український бюджет такому не сприяють. Але це ліричний відступ. Тож так, українець тепер це точно не лише той, хто безпосередньо живе в Україні. Та й це ніколи не було тільки так. Згадайте, наприклад, відому фотографію кафе, в якому в день смерті Сталіна безкоштовно годували борщем людей у США. Звісно, є багато людей, які незалежно від місця їхнього народження так чи інакше пов'язані з Україною. Бувають різні випадки, дехто тут народився і відразу поїхав, чи провів тут дитинство, а вже потім поїхав, у когось робота, сім'я в іншій країні. Завжди слід пам'ятати, що всі люди різні, з різними мотивами, виборами і цінностями. Хто жив чи живе за кордоном, так само може допомагати своїм рідним, близьким, волонтерити, донатити, представляти свою країну, розказувати про те, що тут відбувається. Безсумнівно, досвід тих, хто поїхав 2 роки тому, півроку, 10 років тому і тих, хто не поїхав чи навіть не зміг поїхати, відрізняється. Але ці всі відмінності просто необхідно буде перебороти. Не усунути це неможливо, а саме зменшити їхній вплив і перетворити на спільну мету. Звичайно, маю на увазі тих, хто взагалі за Україну, а не тих, хто, наприклад, став колаборантом, чи просто поїхав і тепер навіть чути не хоче про місце свого народження. Вибрав собі нову батьківщину або ідентичність, чи вважає, що він щось типу громадянина світу, планети сонячної системи. Тож зрозуміло, що навіть між тими, хто поїхав 5 років і 2 роки тому, є різниця. Уже навіть не кажу про тих, хто залишився тут, особливо тих, хто зробив це свідомо, зробив вибір ризикувати своїм життям. Однак усі можливі розбіжності насправді не такі важливі, як спочатку здається. Особливо зважаючи на те, як інколи качають інфопростір, аби загострити ці відмінності. Та без них ніяк, бо ми не клони, а навіть клони насправді зовнішньо не ідентичні на 100%. Вони однакові генетично, але мають різний фенотип. Ці загравання з неоднаковістю нашого суспільства, поділ на сорти, улюблена технологія Кремля. Часто мають на меті звичайне відвертання уваги від важливого, ну і сам поділ. І, на жаль, ось це безкінечне ділення працює, бо люди різні і однаковими не стануть, бо зараз легше піддатися цій маніпуляції, аніж спробувати жити в реальності. Ні війна з 2014-го, ні повномасштабне вторгнення не могли зробити щось нереальне і об'єднати абсолютно всіх людей з багатьох причин. Частина цих причин повністю негативні, але ж треба пам'ятати і те, що велика частина суспільства таки об'єдналася перед загрозою. Так, дехто раніше, хтось пізніше, а хтось взагалі 10 років тому був дитиною чи підлітком. Тому надія завжди є. До того ж, пам'ятайте, що активна завжди меншість. Наприклад, у мене немає якогось чарівного рецепту, як нам зробити так, щоб усі люди з України раптом об'єдналися навколо однієї мети. І думаю, цього рецепта, на жаль, немає ніхто. Але, що знаю точно, якщо всі, хто вважає себе частиною українства, будуть працювати для втілення однієї єдиної мети, у нас має все вийти.
Тільки питання якої мети? Ви можете подумати чи написати перемоги. Це дійсно перше, що спадає на думку, але навіть у цьому питанні наші уявлення і думки дуже різні. Хоча на перший погляд здається, що це не так, бо диявол усе ще в деталях. І щоб ви мене правильно зрозуміли, на це запитання повинні собі відповісти не тільки і не скільки люди, а й наша влада. Люди в нас і так уже зробили і роблять те, на що точно не всі здатні. І саме це стало однією з основних причин того, що нам допомагає чи намагається допомогти увесь притомний світ. Немає сенсу вимагати від перехожих на вулиці бачення України у наступні 10 років, коли ці самі перехожі завтра можуть стати жертвами ракетного обстрілу. Так само немає сенсу запитувати у військових на фронті, що для них перемога, бо відповіді будуть очевидними. Бо в моменті це просто залишитися живим, або життя своїх дітей, своєї сім'ї. Ось така перемога. Усе куди більш монотонно чорно-біле. Ну і випереджаючи можливі зауваження, скажу. Так, я знаю, що у влади якби начебто є відповідь. Скрін на екрані. Повернення на кордони 1991 року. Однак для цього так само необхідна стратегія, плани. І не тільки військові. Маю на увазі не те, що так хотіла осягнути своїм чи не своїм блаженним розумом Мар'яна Безугла. Маю на увазі стратегію розвитку держави. Так, бо саме влада має усі повноваження і дані, тому може акумулювати, зібрати бачення майбутнього в одне. Не кажу як Мар'яна, що нам потрібно опублікувати ці плани, це просто абсурд, але нам треба їх мати. На всі випадки. І суспільство має розуміти, що ці плани є, а не як у 2022-му. У будь-якому разі у нас є одна проблема. Насправді їх, на жаль, набагато більше, але у цьому контексті цікавить саме ця. Через любов до швидких і простих рішень, з іншого боку, хто їх не любить, дуже часто у нас в країні з кожними виборами трохи, а інколи кардинально, змінювався курс цього самого розвитку. Сьогодні, на щастя, у нас в Конституції вже зазначений курс на Європейський Союз, тому ця проблема має зникнути. Залишається тільки його дотримуватися. Тобто до цього люди обирали одне, щось не так обирали інше. І це правильно, бо десь так і працює демократія. Але тут у нас найбільша проблема наш сусід – Росія. Тому цим принципом і любов'ю людей до популізму вона користувалася на всі 100%. Тому якась з цих проблем, популізм або Росія, мають зникнути, а краще дві зразу. Але це вже просто фантастика. Чи ні? Але якщо подумати, просте рішення про усунення популізму і є популізмом. Така собі рекурсія. Щось я відволікаюся. Повертаємося до проукраїнської позиції. Багато людей мають якесь своє бачення кожної проблеми і її розв'язання. І часто ці самі люди нічого насправді не знають про цю проблему, керуючись власними внутрішніми мотивами, або просто їм все одно. Так само і з проукраїнською позицією. Скільки людей, стільки й думок. Однак нас не цікавлять саме ці нюанси, бо якщо якось їх узагальнювати, це було б мінімум годинне відео. Натомість головне те, що залишається після того, як усе зайве виноситься за дужки. Усе зайве – це відверто вороже ставлення до своєї держави. І так, навіть ті люди, які активно чи навіть пасивно не цікавляться політикою, можуть бути проукраїнськими. Це питання середовища, впливу і їхнього виховання. Тож у мене немає однієї конкретної відповіді на запитання, що таке проукраїнська позиція українців. Звісно, якщо банально, це коли людина за Україну. У нашому випадку можна додати і проти Росії. За справедливість, за свободу, за дотримання міжнародного права. За багато чого хорошого проти всього поганого. Але іноді слова залишаються просто словами, хоча ми всі знаємо, що важливіші дії мають бути. Наприклад, хтось бачить шлях нашої країни передусім у економічному розвиткові, створення і забезпечення стабільної економіки, яка буде давати людям надію на майбутнє. А якщо з економікою все буде ок, то і людей в Україні буде ставати тільки більше. І так, економічний сектор – це ще одна наша проблема.
Хтось бачить винятково військовий шлях, коли вся країна якби має перетворитися на військо, що дасть відсіч усім ворогам. Для інших це комбінація цих двох, а для когось уже давно все пропало, а хтось просто жде закінчення війни і про таке взагалі не думає, бо і так проблем вистачає. Тож, чи людина, яка на словах за Україну, а на ділі, наприклад, корупціонер, який заробляє на нашій сьогоденній ситуації, усе ще має проукраїнську позицію? Чи вже ні? Бо корупціонер не дорівнює колаборант, але сприяє тій самій корупції, яка не просто корупція, а шкодить, наприклад, нашій армії. Тобто вже не все так просто. І це лише один приклад, а їх набагато більше. От інший приклад. Якщо подумати про людей, які підтримують Україну і живуть на окупованих територіях уже майже 10 років, деякі вже 2 роки. Подумати про те, чи відрізняється їхня проукраїнська позиція від думок українців на інших територіях. Хтось просто переконаний у тому, що українцям просто необхідно виїжджати з окупованих територій, і з цим важко не погодитися, бо є велика ймовірність стати жертвою репресій. Насправді для цього навіть не потрібно бути якимось великим патріотом чи говорити українською мовою, чи мати родичів українських військових. Хоча ці факти – це практично гарантія репресій. Великих чи малих, тільки у цьому питання. Але й можна просто опинитись не в тому місці і не в той час. Цього може бути достатньо. Бо якщо репресивна машина запущена, вона як ненажерливий звір хоче поглинути якомога більше. Аж поки всі, хто залишився, зрозуміють, що ніякого опору не має бути, якщо хочеш жити. Ні фізичного, ні психологічного. Чи зміняться, трансформуються у такій атмосфері проукраїнські погляди? Риторичне запитання. Але при тому не всі люди реально можуть виїхати, не всі хочуть виїхати, не всім є куди їхати. Світ не складається зі здорових, безпроблемних, молодих або середнього віку людей. І те, що вони з різних причин не поїхали, не означає, що вони стали фанатами Рососії. Багато наших громадян це не розуміють, але хто це чудово розуміє, так це росіяни, які потихеньку окуповують ті території. І не тільки фізично, а й ментально і культурно. Проукраїнська позиція іноземців. Звісно, вона відрізняється. Є багато факторів, чому так. Ментальність, знання, досвід – усе різне. Тому і позиція буде відрізнятися. Можливо, не повністю, але ж ви все ще пам'ятаєте, що диявол в деталях. Навіть найбільш емпатична та обізнана в українських реаліях і проблемах людина не буде бажати того, що бажають українці, які відчувають усі жахи і біди війни на власній шкурі. І це світоглядний розрив, його майже неможливо перебороти. І не факт, що взагалі потрібно. Людям важко зробити той крок назустріч іншому через цілу прірву. Особливо, якщо цей крок не до чогось світлого, а до такого темного, як війна. Нас зможуть більш-менш зрозуміти лише ті люди, які пережили чи переживають схожі війни, жертви агресора, наприклад, сирійці. Бо наш досвід хоч якось перетинається, але знову ж таки, звісно, не повністю. Це просто неможливо. На початку вторгнення та й пізніше, зараз, на жаль, уже менше, в Україні була, мабуть, небувала підтримка надзвичайної кількості людей з різних куточків світу. Багато хто донатив, волонтерив, зокрема й в самій Україні, не боявся стати жертвою російської агресії. І дехто став жертвою. Ну і не забувайте про інтернаціональний легіон добровольців з абсолютно різних країн, які ризикують своїм життям, вмирають, отримують поранення, борючись з нашим тепер уже спільним ворогом. Ці люди воюють з різних причин, дехто, наприклад, за свободу власної країни, але думаю, врешті-решт це не дуже важливо, а важливі їхні дії. Звичайно, після 2 повних років повномасштабної війни підтримка інших держав зменшується, але вона все ще є. І у певних країнах доволі непогана. Звісно, на фоні кремлівських шавок із різних країн, проплачених та ідейних, здається, що цієї підтримки набагато менше, але це не зовсім так. Загалом слід розглянути питання, чи взагалі росіяни, з якими воюємо, можуть мати якусь саме проукраїнську позицію. Не антипутінську, не проросійську чи прослов'янську, чи ще якусь а саме проукраїнську. Однак відповідь на це запитання кожен шукаючи вже знайшов самостійно. Ну і якщо ми говоримо про жертв російської агресії, хтось може сказати, що ось росопозиціонери такі самі жертви, як і українці. Ні.
Навіть не знаю, хто в них нині там популярний, так би мовити, в топ-10 найбільш опозиційних опозиціонерів і ще не у в'язниці. Та навіть ті, що таки були у в'язниці. Про одного з них у нас є відео, не буду називати його ім'я, але кажуть, що хуй його таки добив. Росіяни це, звісно, проковтнули. Так от, ці люди не є такими жертвами, як ми, бо для сучасної Росії вони внутрішній ворог, якщо взагалі ворог. Особисто для мене живий, неув'язнений медійний опозиціонер в Росії – це не зовсім опозиціонер. Так, ось така справжня нібіріанська конспірологія. З цим можна погоджуватись чи не погоджуватись, дискусійна тема. Нагадую вам, що внутрішній і зовнішній ворог – два абсолютно різних поняття. Ну, у будь-якому разі по них не стріляють артою і ракетами. Хіба що в Белгороді у росіян дуже багато опозиціонерів і вони самі, тобто російські війська, хочуть зменшити їхню кількість. Бо як ще пояснити, що періодично з боку Росії по тому Белгороду прилітає, я не знаю. Можна виділити позицію росіян, які так чи інакше якби за Україну, але їхнє бачення все одно не таке, як бачення, не люблю це слово, середньостатистичного українця. Так, у нас є Легіон Свобода Росії, є російські військові. Наш нещодавно призначений головнокомандувач народився в Росії, етнічно нібито росіянин, але вся його кар'єра в Україні. А втім, у нього начебто ніхто не питав, ким він себе сам вважає, але то таке. Тож сперечатися з цим фактом існування росіян, які проти сучасної Росії, немає сенсу. Та навіть Арестович вже нарешті визначився і сказав: «Я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации». Він теж поки що проти сучасної Росії. Однак, незважаючи на це, чи хтось з вас захоче собі такого союзничка, як Олексій? Думаю, навіть якщо й захоче, то буде в меншості. Чи мають росіяни таке ж бачення майбутнього, як і ми? За що вони воюють на реальному фронті і на своїх так званих опозиційних фронтах, які розсіялися і вкоренилися у всьому світі? От, наприклад, Легіон за свободу Росії. Вона окупована. Його учасники стверджують, що Легіон був створений для боротьби з путінським режимом. Можливо, хтось воює за звання, за свою нову успішну країну, бо люблять воювати. Хтось не підтримує сучасну Росію, бо ненавидять Путіна чи фашизм. Чи бачать на боці України більше перспектив. Багато варіантів і впевнений, що у тих, хто воює, у всіх різні причини. Питання без відповіді. Трохи вас загрузив, так? А інакше ніяк. Кожен раз, коли думаю про нібито просте питання про української позиції, з'являється безліч уточнюючих запитань, тез, думок тощо. І це непогано, така наша реальність. Ви маєте ставити собі та іншим такі запитання, не через снобізм або щоб показати обізнаність чи ще щось. Ні. Для того, щоб зрозуміти спочатку, як саме ви ставитеся до цього запитання. Ну, ось уявіть, що вас запитали про таке не з нудьги або не в приватній розмові, а у національному опитуванні в межах потреби виявити вірний курс на майбутнє. Або вас запитає ваша дитина, чому ви пішли захищати країну. Для неї ця відповідь стане важливою складовою побудови власної особистості та ідентичності як людини і громадянина. Б'юся об заклад, що саме зараз ви трохи сконфужені і не знаєте, як швидко відповісти. І це нормально, бо коли ми просто думаємо про складні теми, а не ділимось нашими думками з іншими, це значно легше, бо не треба формувати із своїх думок чітку, тверду як стіна позицію. Хтось, особливо той, хто жив у тоталітарних або авторитарних системах, взагалі ніколи в житті не задумувався про щось подібне. Бо безпечніше боятися, ховати свої думки, ігнорувати їх. Бо, по-перше, думки можуть спровокувати наслідки, розуміння, де ти живеш, як будуть жити твої нащадки, і одразу дискомфорт. А по-друге, можливо, трансформація цього дискомфорту в нав'язливі думки, бо прийнята позиція «я нічого не можу вдіяти», або починається протест, і думки перетворюються на слова, а пізніше дії, або не перетворюються, і тоді маємо щось таке.
А без планування, звісно, не буде дій, направлених на покращення ситуації, бо у випадку начебто опозиційних росіян очевидно, що для цього треба валити владу Кремля. Основне, що вам потрібно збагнути і всього, що я тут сказав, це необхідність того, що нам потрібно думати, говорити та діяти, коли це стосується проукраїнської позиції, а не залишати це в своїй голові, навіть коли це створює суперечки, конфлікти і розбіжності. Бо так чи інакше, рано чи пізно так сформується стала позиція простої більшості, яка й буде нашим маяком на шляху до майбутнього. Не впевнений, що вона сподобається конкретно мені, але будь-який структурований план значно краще, ніж його відсутність чи реакційний план, коли твої дії тільки відповідають на обставини, а завтра ніби й не існує. І це, певно, головне, що хотів сказати цим відео. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер уже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні і де я жартую дідівські жарти про МПЗ і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeCoffee та Donatello. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.